Дорога церква, родина, сьогодні на цьому місці нас зібрала наша сестра Надія Бондаренко, улюблена Господом, яка залишила це земне життя і сьогодні у вічності з Господом. І ми сьогодні на цьому місці з вами для того, щоб згадати її життя, для того, щоб підбадьоритися на дусі, в нашій надії і в нашій вірі, і щоб сьогодні на цьому місці через спогади, через, можливо, якісь моменти життя, які сьогодні будуть, знаєте, розділені разом з нами, ми могли з вами прославити нашого Господа, тому що Він нам дав свою перемогу, так, як і нашій сестрі. Амінь. Амінь. Я запрошую, щоб ми з вами всі піднялись. Ми вислухаємо Слово Господнє, попросимо Божого благословіння і співом, який дуже любила наша сестра. Ми будемо прославляти і величати Господа. І я прошу, щоб кожен, хто сьогодні присутній на цьому місці, духом, тілом, думками, він співав ці пісні, щоб ваш дух наповнився, щоб ваша душа наповнилася радістю і перемогою Господньою, яку ми маємо в Ісусі Христі. Псалом 99 або 100 написано так. «Уся земле покликуйте Господу, служіть Господові і з радістю перед обличчям Його підійдіть із співом. Знайте, що Господь, Бог Він нас учинив і Його ми». Його ми народ та отара його пасовиська. Увійдіть в його брами з подякуванням, на подвір'я його з похвалою. Виславляйте його, ім'я його благословляйте. Бо добрий Господь, його милість навіки, а вірність його із роду в рід. Амінь. Боже, владико неба і землі, ми прославляємо і величаємо Тебе як нашого Творця. І дякуємо Тобі за те, що Ти надбав нас власною кров'ю. І в цьому житті земному для нас дав особливий дарунок віри. Ти дав нам надію на вічне життя. Ти дав нам перемогу над гріхом. Ти, Господи, вложив в наше життя зміст. І ось сьогодні ми зібралися на цьому місці, як тіло Твоє, як Твоє, як церква Твоя, рідні і близькі, щоб згадати життя, щоб подякувати за ті моменти, які нам прийшлося пережити разом із нашою сестрою. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав їй перемогу, що ім'я її записане в книзі життя. Тож просимо, щоб Ти допоміг нам сьогодні в дусі і в тілі прославити Тебе, нашого Творця, нашого Батька, нашого Спасителя. Ми величаємо і славимо Тебе, Бога Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Дві пісні ми виконаємо і в цьому будемо величати і славити нашого Господа. Thank you.
За все тобі я дякую, Ісусе, Спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав мене своїм назвав, бо просто ти святе, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов, і душу змучену мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що не додав мене з твоїм назвам. Слава Богу, дякую вам за цей такий спів, за вашу бадьорість духа. Ось це ще раз і ще раз свідчить, що та надія, та віра, якою ми живемо, якою ми рухаємося на цій землі, брати і сестри, це не просто на сторінках Біблії. Воно в нас, в духовному житті, воно в нас, воно нами керує, воно нас направляє, воно нас піднімає. Ми зараз будемо мати час, ми дамо час для брата Саші, він розкаже трошки про сестру, про свою бабусю. Ось, і я хотів би, слухаючи ці моменти, щоб ми дякували Господу за те, що ми були частиною життя нашої сестри, могли це разом в якійсь мірі переживати через історії, які ми чули від неї, молитви, які ми чули, свідоцтва, які ми чули. І нехай Господь благословить і прославиться в цьому свідоцтві. Будь ласка. Я всіх привітаю. 6 февраля 2022 року на 82-му добожитті стала нашого близького рідного чоловіка, нашої любимої бабушки Бондаренко Надежда Михайловна. Вона прожила довгу життя любящої жени, заботливої мами і самої лучшої бабушки і, самое главное, любящий Господа. Родилась наша бабушка
1939 году в селе Годомичи Волынской области. 4 мая, я извиняюсь. В 19 лет она вышла замуж за Бондаренко Николая, моего деда, и переехала жить в Днепропетровскую область в село Новоалександрополь. У них родилось 2 замечательных детей, Оля и Володя. Бабушка работала на ферме, также занималась домашним хозяйством. На моей памяти она больше занималась внуками и детьми, наверное. Я не помню, но хозяйство было. И, конечно, больше всего на свете она любила и опекала своих внуков. Нас у бабушки внуков было 5. Есть 5. Виталик, Лена, я, Вика и Коля. Когда мне было 2,5 года, в нашу семью постучалась трагедия. Наш отец и бабушкин сын Бондаренко Владимир Николаевич погиб в аварии. Конечно, я ничего не помню с того события, так как был еще очень маленьким. Но позже я видел, как сильно бабушка переживала это горе. Это перевернуло ее жизнь, и внуки стали смыслом ее жизни. Она всегда забирала нас к себе в село на все лето. Все время она посвятила своим внукам и была безумно счастлива, когда мы все собирались в их небольшом, но таком уютном доме. Для меня это было самое лучшее время, и я не мог дождаться окончания школы, чтобы поскорее поехать в село. 5 июля 1997 года она заключила завет с Богом через святое водное крещение. В этом же году не стало ее мужа и нашего дедушки. В 2001 году наша бабушка переехала жить в Америку. Это решение ей очень было тяжело принимать, так как она не хотела разлучаться со своими внуками. Это была большая жертва. Я думаю, что она решилась на это тоже ради нас. Она верила, что сможет дать нам лучшее в будущее. Спустя 5 лет после ее отъезда случилось снова горе. После долгой болезни умерла ее дочь Кононенко Ольга Николаевна. Бабушка прилетела впервые к нам за 5 лет, и это было такое счастье видеть ее. Жаль, что по такому тяжелому поводу. Потом была снова разлука, больше, чем на 10 лет. Она не переставала верить и молиться Богу, чтобы мы снова были рядом, и через 18 лет мы снова смогли быть вместе, уже здесь. И для нее особенная радость была, что рядом уже были не только внуки, но уже и правнуки. Я благодарен Богу за то, что у меня была самая лучшая в мире бабушка. И что до конца она осталась верной нашему Творцу. За то, что она молилась за нас. Я не могу передать словами. Я всегда чувствовал, что она молится за нас. Я знал, и я это чувствовал. Аминь. Наша бабушка, она всегда была только бабушка. Мы никогда не называли ее баба Надя или как-то по-другому. Это всегда была только бабушка. Она всегда с радостью нас принимала к себе, всегда с нетерпением ждала этого лета, когда мы сможем приехать к ней на каникулы. Для нас это было, наверное, самое такое счастливое время, потому что время, проведенное у бабушки, оно всегда вспоминается с особой теплотой. Она учила нас вышивать, она учила нас готовить. Самое такое яркое воспоминание, она никогда не будила нас по утрам, что бы ни нужно было делать. Всегда она давала нам время, чтобы мы могли поспать. То есть она всегда говорила, вы еще успеете рано проснуться. Она всегда готовила для нас самое наше любимое блюдо. Мы могли приехать, сказать ей, что мы хотим на утро пирожков, и она всегда сделает пирожки. То есть для нее не было этого времени, что она бы не посвятила для нас. Ее жизнь была тяжелая, и в то же время она была наполнена радостью, она наполнена была нами. Мы всегда очень чувствовали ее теплоту, чувствовали всегда ее рядом. Она никогда не переставала за нас молиться. Она всегда была нашим молитвенником, и она всегда в проломе стояла за всех нас. И сейчас особо мы ощущаем это, и мы понимаем, что больше не будет этих молитв, не будет этой теплоты, не будет этих встреч. Но вместе с тем она ушла в лучший мир.
она сейчас со всеми теми, кого она любила и любит. И ее память, она будет всегда в наших сердцах до тех пор, пока будем мы жить и пока мы будем ее помнить. Ми маємо також кілька свідоцтв з України. Це відео, які прислали брати і сестра. Так, чи хтось це з церкви, чи це? Окей, значить, ми маємо свідоцтво з України. Будь ласка, я думаю, що оператори нам допоможуть. Ми послухаємо ось ці свідоцтва. Будь ласка. Дорогі браті і сестри, родственники моєї сестри Наді в Господі, а ти мені церкві, родичів наших, хто її знав, хто пам'ятає, виражаємо з одної сторони соболезнування, що ушла в вічність сестра Надя, а з другої сторони вона ушла к Господу, це утішає, Так що наше і соболезнування, і сказати радость, не радость, ну, успокоєння, що вона в Господі. Віруючий в Сина Божия, Писання говорить, має життя вічну, і на суд не приходить. Слава Богу за це. Так що, утішення вам від Духа Святого. Така у нас життя. Запомнив я її, це ж давненько було, як хорошу сестру в Господі. Ну, скажем так, если брать по Писанию, настоящую христианку. Так что бабушка была хороша, сестра была хороша, добрая, память о ней сохранится в нашей памяти, в нашем сердце и в наших альбомах, которых сейчас нема, а в нас есть. Так что до свидания, шалом, хай будет мир Божий у вас и всего хорошего, крепости, здоровья, благословения от Господа. До свидания с Богом. Соединиться с всеобщим нашим в этот скорбный час, а также радостный, что сестра наша, Надея Михайловна, за Господом. В начале 90-х годов, когда она потеряла своего сына, я как бы подставил свое плечо, не заменил ей сына, но был немножко крепостью в ее этой жизненной ситуации. Стал как бы ее зятем, вторым сыном. Я запомнил сестру Надежду Михайловну с хорошей стороны, доброй, отзывчивой. Иногда, когда мы приезжали к ней в село, старался поддержать ее словом, если нужно было, делом. Также вот в свое время возвел ее в МОН, в Москву, чтобы она соединилась со своими родственниками там, в этой далекой Америке. И всегда она с любовью относилась ко мне. Она была очень хорошей и мягкой сестрой. Надежда Михайловна была сильной женщиной. Она прожила очень тяжелую и трудную жизнь. С
самого детства она тяжело работала. Похоронила всех своих детей, мужа. Но в то же время она оставалась верной Господу. Я помню, когда первый раз назвала ее мамой, как она радовалась, как ребенок. И сейчас, в этот памятный день, когда мы прощаемся с ней, я хочу опять сказать и обратиться как к маме. Спасибо, что вы были в моей жизни. Помню, когда она приехала первый раз и единственный с Америки в Украину, прожив здесь всю свою сознательную жизнь, большую часть, она многому удивлялась. Она неоднократно всем нам говорила, как вы здесь живете, у вас того нет или этого. Для нее это уже было непонятно. И помню, когда она пришла к нам в гости, как известно, все мы стараемся, когда встречаем гостей, приготовить что-нибудь вкусненькое, что-нибудь праздничное. И посидев с нами за столом, она сказала, это все хорошо, это все вкусно, но я хочу твоего борща. И когда она поела борща, она, действительно, душа ее была как бы удовлетворенной. В памяти осталось только хорошее. Дійсно, слава Богу, що ми можемо дякувати за моменти спільні разом з нашою сестрою. Ось так, що якщо Бог буде побуджувати вас сьогодні під час нашого служіння, чимось поділитися про якісь моменти вашого життя, коли ви мали разом з сестрою, на славу Господню, будьте відважні. А зараз я запрошую пастора Леоніда Близнюка, щоб він поділився словом Господнім і підбадьорив також нас через слово Господнє. Любі брати та сестри, дорога церква, сьогодні ми маємо такий пам'ятний день, коли ми зібралися на вечір спогадів про життя сестри Надії Бондаренко. Безперечно, я в своєму житті є причетний до її життя, тому що я є чоловік її рідної сестри, і досить часто я стикався з нею в житті. І, знаєте, вона також залишала деякі сліди в моєму серці. І я хочу їм і поділитися, перш ніж поділюся з вами коротенько словом Господнім. Надю я знаю ще з 1971 року, коли вона приїхала на наше з Галиною весілля. Не один раз доводилося їх відвідувати на Дніпропетровщині, зокрема на похоронах сина Володі, а також чоловіка Миколи. Також ми відвідали, коли сестра Надя заключала заповіт з Господом. Доводилося разом переносити і радості, і переживання, і горя. У 1998 році осінню вона була в нас, щоб попрощатися, бо ми в квітні 99-го року їхали до Америки. Ми були дуже близькими, не тільки рідніми, але дуже близькими друзями. Через 2 роки переселилася сюди, і ми вже мали можливість багато більше зустрічатися та розмовляти із Надією по телефону. Дружина дзвонила щодня Наді, частенько і по пару разів на день, але кожного вечора була в нас спільна молитва, коли я з Галиною і Надя через телефон, ми мали молитовний час. І завжди вона чекала мене, бо дуже любила і називала мене своїм братиком. А коли мене по поважних причинах не було, то переживала, і чому ж Галя без мене на молитві? Вона завжди молилася за мене та за моє служіння. А тепер, як ми бачимо, її молитви закінчились. Вона завжди була щирою, відвертою, дружелюбною душею. Останній раз ми бачились в минулу середу, коли ми відвідали її із дружиною, заспівали разом з нею 2 пісні і, підбадьоривши її словом Господнім,
разом помолилися. Вона також помолилася, дякуючи за все, просила в Господа прощення, а також на всіх внуків, родину і церкву просила у Господа благословення. Ми дуже скучаємо, і нам важка розлука з нашою сестричкою, бо звикли ми кожного вечора зустрічатися по телефоні. Але знаємо, що зустрінемось зі всіма разом на небі, і ця надія окрилює нас. Також і була вона щедрою, відкритою, та знаходила завжди спільну розмову з старшими і меншими. Наші діти також її дуже любили, тому що вона завжди, коли приїжджала, привозила їм подарунки, завжди вона мала гарні якісь певні розповіді, їм розповідала, і вони її також полюбили. І сьогодні менший наш син не мав можливості бути тут, тому що склалися такі ситуації, що він не міг, але каже, передайте всій родині наше співчуття. І ви знаєте, так получилося, що в минулу неділю Галя позвонила і до Сергія і каже, Сергійку, вже тьоть Надя відійшла у вічність. А він каже, а я відчував. Каже, я був на зібранні в церкві і я молився за неї. Брати та сестри, це все воно сьогодні спогади. І співаємо ці псалми, які вона любила. І ви знаєте, я слухаючи ці псалми, і думаю, звичайно, Надя вже їх не чує. Вона любила, не чує. Але вона сьогодні чує ангельські співи. Ті, яких вона не розуміла. Але вона їх сьогодні чує. Вона сьогодні, я не можу описати того здивування і тої радості, яку вона переживає. Тому слава Господу, що вона відійшла з Господом, що вона його полюбила і залишилася вірною до кінця свого життя. Я хочу коротенько поділитися словом Господнім, підбадьорення всіх нас. Я прочитаю два вірша із третього розділу послання апостола Павла до Філіп'ян, 20-21 вірш, такі слова. «Життя наше на небесах, звідки ждемо і Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може і все підкорити собі». Знаєте, дитина Божа завжди плекає надію, що через різні тяжкі скорботи, але засяє сонце. Знаєте, останні часи, які Надя переносила муки, боля, це жахіття. Це жахіття, але Господь давав силу їй пережити. І ви знаєте, що ніколи, скільки ми відвідували, дзвонили, ніколи вона не нарікала на те, що їй так болить. Не нарікала. Болить, вона каже, нестерпно, плаче, кричить. Але ніколи не нарікала, що вона в такій ситуації. І вона завжди довіралася Господу, що Господь знає і Господь визволить від цієї скорботи. Знаєте, для дитини Божої скорботи мають особливий характер. Знаєте, проважаючи дорогих наших серцю, християни цілком впевнені, що могила недовго утримає їх. І ми з Галею їхали сьогодні сюди і роздумували. Їхали якраз понад кладбищем. І я кажу, ось дивіться, яке велике кладбище, скільки тут похоронено доль. І багато їх ім'я стерте. І прийде час, ви забудетесь за неї. Це така природа. Як брат сказав, що тільки буде на касетах, альбоми, а воно в пам'яті нашій стереться. І це є природньо. Через 100 років, через 200 років навіть ніхто не згадає, може й місця не буде. Але слава Богу, що наше ім'я в Господі не стерте. Що наше ім'я ніколи не зітреться із книги життя. Брати та сестри, це є велика радість, що наші імена не тільки не забудуться, але Слово Господнє говорить, що наші імена вигравірувані ржавим цвяхом на долонях нашого Ісуса Христа. І наше ім'я, воно близько серця Христа.
І воно не забудеться в скорботах, які переживання в болях не були. Але Господь пам'ятає про нас. І Він каже, я не покину вас. Знаєте, і всі діти Божі, починаючи від Авраама, завжди плекали очікувані день Воскресіння. Знаєте, цей величний факт Воскресіння, він потішає і цілком міняє характер смутку по наших рідних, яких ми втрачаємо. Тому що ми розлучаємося не назавжди, але прийде час, коли всі разом, воскреснувшись, зустрінемось на хмарах біля ніг нашого Господа Ісуса Христа. І 1 Солунян 4:13-4 говорить такі слова. Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ним. Яка ще й більше може надія, брати та сестри, бути? Викуплення наших душ служить завдатком викуплення і нашого тіла. І це тіло, яке ляже в цю сирую землю, воно свого часу буде відновлене, воно буде воскресне, і земля, смерть не зможе утримати його. Отримавши від Господа одне, отримаємо і інше. Отримали від Господа викуплення наших душ. Прийде час, коли Господь викупить і тіла наші. Брати і сестри, це є велика для нас надія. Такий прийшов на пам'ять приклад, коли Авраам, померла його Сара. І треба було похоронити дружину його. І він шукав місце, де похоронити. І коли він війшов на землю до синів Хетових, і він знайшов місце, де він хотів купити, похоронити, і він хотів заплатити за них, за цю землю, ціну. І вони кажуть, ні, бери, ми тобі даємо, бери, хорони, це твоя земля. Каже, ні, я змушений заплатити за цю землю. Брати та сестри, чому так поступив Авраам? А тому, що Авраам вірив обітницю Божу, що дана земля, яку він хотів викупити, вона буде належати йому і його потомству. І він хотів, щоб ця земля була, належала йому на законних основах. Не просто як дарунок, не просто як хтось уступив тобі місце, але ця земля повинна належати йому на цілком законних основах. І тому, брати та сестри, з цієї землі, де Авраам поховав свою дружину, були пов'язані великі сподівання, як самого Авраама. Світ, брати та сестри, пропонує в цілому найкращі місця для нас, християн. І навіть безплатно. Не треба платити. Користуйся всім, що сьогодні є на світі. Але ми, як християни, повинні пам'ятати, що в нас є наше жилище на небесах, яке оплатив сам Христос. Це його місце. Він оплатив, і ніхто не може претендувати на те місце, що Господь дав для нас. І це для нас, християн, воно є законне наше місце, яке приготовив наш Господь. Брати та сестри, але для християн важливо, щоб була оплачена повна ціна, вірою набувши землю обітовану. А Авраам вірою очікував на даній землі воскресіння мертвих, звідки він із Сарою звоскреснуть. Авраам вірою очікував, що на цій землі воскреснуть не тільки він з Сарою, але й мільйони-мільйони людей, які живуть на цій планеті, які заселяють її, які повірили в ім'я Господа Ісуса Христа. Євреїв 11:13. Усі вони повмирали з вірою, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх і повітали, і увірували в них, та визнавали, що вони на землі чужинці і приходьки. Вони з вірою дивилися на це. Ці герої віри не тільки жили вірою, але й засвідчили, що обітниці Божі для них були реальністю, яка задовільняла їх душі як на початку, так і в кінці їхнього
земного життя. На цій землі в свій час був побудований храм, на цій землі був розп'ятий Божий Син для відкуплення гріхів всього світу, для відкуплення наших гріхів, брати та сестри. І вірою, очікуючи, Авраам сказав, місто, що має підвалини, він бачив його, що Бог його будівничий та творець. Він вірою через тисячоліття він бачив, що саме та земля стане землею величних світових подій, де відбудеться відкуплення гріхів всього людства, де прийде Бог судити світ. Там відбудеться побудова царства Господнього, тисячолітнє царство. Це велика обітниця, яка здійснилася тоді. І ми бачимо, що саме непохитна віра і блаженна надія Авраама надихає серце християнина. В першому Івана 3:2-3 каже такі слова. Кожен, хто має на нього надію, тобто на Христа, очищає себе так же само, як і чистий він. Не дивлячись на те, що Авраам отримав ту землю, все ж він жив, як приходько в наметах із своїм потомством. Знаєте, Давид, бувши царем, багатий, але він не вважав, що він є сама багата людина, що він є самодостатня людина. Але він сказав у першій книзі Хронік, 29 розділі, 15-й вірш, пам'ятаєте, коли збирали перед смертю Давида, збирали всі засоби матеріальні, щоб побудувати храм. І ось там всі щедрістю несли, нанесли багато всього, і золота, срібла, все, що треба було. Ось 15-й вірш говорить так. Бо ми приходьки перед лицем твоїм, це в молитві Давид говорить, та чужинці, як усі наші батьки, наші дні на землі, мов та тінь, і немає тривалого. Але раніше, в 9-му вірші, він говорить так. І радів народ, що їхню жертву, за їхню жертву, бо вони жертвували Господеві з цілого серця, а також цар Давид радів великою радістю. Давид бачив, що народ велику жертву несе, щоб будуватися храм, щоб ім'я Господнє там прославлялося, проповідувалося. І він радів душею, що будується діло Боже. Він радів. Він каже, що я приходько на цій землі, я тут скоро відійду. Але він радів, що ось ті потомки, які б залишилися по них, вони будуть мати місце, де прославляти його ім'я. І 18-й вірш цього розділу каже так. Господи, Боже Авраама, Ісаака та Якова, наших батьків, збережи ж навіки цей напрямок, слухайте, напрямок думок серця народу Твого і міцно скеруй їхнє серце до себе. Він знав, що може народ відхилитися від тих доріг, але він молиться за потомство, за народ, каже, Господи, збережи ось цей напрямок думок, що вони завжди були тривалі в своїх пожертвах, що вони були тривалі в служінні Господу, каже, збережи ось цей напрямок думок для твого насліддя. Брати та сестри, віра наперед переносить душу в майбутнє, яке відоме лише для Бога. Тому хай ця надія і ця віра, яку мав Авраам, яку через воскресіння нашого Господа Ісуса Христа має кожен християнин, збереже кожен із нас до кінця нашого життя. Амінь. Я запрошую хор, щоб вийшов сюди наперед, виконає псалом. Після хору я попрошу тріо, тоді сестра Вікторія Шанава скаже свідоцтво, і квартет після Вікторії Шанава.
Вітаю вас, брати і сестри. І вдячна Богу, що був час, коли наша сім'я приїхала в Америку, і був час, я познайомилася з сестрою Надією, але весь цей час, що я її знала, я називала її бабушкою. Я навіть не знала, що ви теж її так називали. І, тому що в Україні, я говорю по-українськи, і в українській мові чогось завжди говорять бабуся, і по-різному. Ну, я так називала її бабушка. Для неї це було, коли наша сім'я приїхала. Вона завжди мені казала, ти мені нагадуєш мою внучку з України, того, що тебе звати Віка, а твою дочку Діана. І так якось сталося, що вона була для мене бабушкою, а я для неї була внучкою. І, звичайно, в моїй пам'яті багато є спогадів, які я можу розказати. І були різні казуси, коли вона дивилась мою дочку. І це дуже такі приємні спогади. Але в неї, що я хочу сказати, вона мала дуже велике і добре серце. І це вона, звичайно, проявляла в своїх ділах. Вона допомагала мені дивитись мою доньку, коли я була на роботі. Це був певний період часу. Коли моєму чоловікові робили операцію, це була ніч, я не знала, на кого залишити дітей. І вона, звичайно, була завжди тою, яка прийшла на поміч. Був час, коли ми просто говорили з нею по телефону, і це було годинами. Був час, коли просто ми мали спілкування. Вона дуже любила піцу і любила солодку воду. І в моїй пам'яті вона залишиться рідною людиною, моєю бабушкою, яка переживала і молилась за мене і мою сім'ю. Хочу прочитати місце Слова Господнього. З об'явлення 14 голови, 13 вірш. І почув я голос із неба, що промовляв: напиши, блаженні ті мертві, які віднині помирають в Господі. І дух промовляє: так нехай вони спочинуть від своїх трудів, а їхні діла ідуть слід за ними. Амінь. Хай вас всіх Бог благословить.
запросити сюди наперед пастора Давида Літушка. Він звернеться на англійській мові до молодих людей, які сьогодні знаходяться серед нас. Ось, так що, будь ласка, молоді люди, будьте уважні, і нехай Господь благословить ваше серце. Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Glory to the Lord Jesus Christ! Glory forever! По-українськи і по-англійськи я сьогодні звернуся до всіх нас, до всіх присутніх. Знаєте, справді, жалоба є і сум, коли наші близькі помирають. Так? Так. Але яка це є велика радість і потіха, коли ми впевнено можемо сказати, що наша сестра була віруюча. Вона любила Ісуса Христа своїм серцем, і сьогодні вона є з ним. Truly, death brings about mourning. And it is a difficult time for all present, for family, for friends, for everyone around. However, what a joy and a comfort it is when we could say with a sure heart that our sister was a believer. That she believed in the Lord Jesus Christ with all of her heart. І знаєте, коли я роздумував про сестру Надю, про бабу Надю, я її назвав бабою, не бабушкою, бо вона була сестрою моєї баби Мані. Я розумів, що я навчився від неї. Вона переїхала сюди в 2001 році. Це 20 вже років. Коли вона переїхала, мені було 15, зараз мені 35. Це 20 років від члена церкви, які ми разом були члени. Треба щось навчитися, так? So I began to think, what did I learn from sister Nadia? She moved to the United States in 2001. That's 20 years ago. I was 15 then, and we have been members of the same church, of the same congregation for 20 years. You need to learn something from the same people that you go to church with, whether they're younger or older. We have to learn. І знаєте, я хотів би прочитати місце Слова Божого, яке, я думаю, характеризує сестру Надю. Характеризували її ці 20 років, як я її знав тут в Америці. I'd like to read a passage from the Word of God that characterized sister Nadia these 20 years that I knew her. Galatians chapter 5 from verse 22. Галатів, 5 розділ, 22 вірш. А плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону нема на таких. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such things there is no law. Плід духа. Любов. Бабушка Надя любила? Дуже любила. Не тільки як проста людина, але як віруюча дитина. Як дитина Божа. Сестра Надя, бабушка Надя раділа, вона мала радість. Мала. Кажеться, як? Чоловік, діти, нема, очі. Як мати радість? Вона мала. Мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону нема на таких. I think this fruit of the Spirit, love, joy, peace, even though she buried her husband, both of her children, even though in her later years she lost her eyesight, she had the fruit of the Spirit. Why did she have the fruit of the Spirit? Because she was a believer in the Lord Jesus Christ. Чому вона мала плід духа? Тому що вона мала Ісуса Христа. Ісус Христос посилає свого духа і плоди духа своїм дітям.
Я бачив це в сестрі. З того часу, як мені було 15, потім як в неї пропав зір, і навіть коли ми місяць назад з братом Льонею, сестрою Зоряною були в неї вдома, і останній раз розділили з нею хліб та чашу, вона далі проявляла цей плід Духа Святого. Чи це не є радість? Чи це не є надія? Амінь. I saw this fruit of the Spirit in sister Nadia her entire life that I knew her. From 20 years ago when she moved to the States to later when she lost her eyesight and again most of her immediate family, she continued to show this fruit of the Spirit. Up until the last time I saw her was a month ago when I got to share the bread and the cup with her for the last time. And we were able to sing songs glorifying the Lord Jesus Christ. Знаєте, Слово Боже говорить, що краще йти в дім жалоби, чим дому банкету, так, чим радощів. Бо хто живий, бере це до серця, він щось бере собі в серце. І сьогодні заклик для кожного з нас взяти щось для нашого серця. The word of God in Ecclesiastes says that it is better go to a house of mourning than a house of feasting. Than a house of joy. Because that is the end of every man and the living take it to heart. There's something to learn here. І так сьогодні Господь закликає нас кожного переглянути своє життя. Чи ми маємо ці плоди духа, радість? Чи ми самі можемо сказати, що ми маємо радість? Чи ті, що є кругом нас, можуть сказати, що ми маємо радість, любов, мир, здержливість? Цей плід духа. When those around us, even we ourselves, and we overlook our lives, can we be characterized by the fruit of the Spirit, love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Якщо ні, ми ще живі. Господь закликає нас до себе, прийдіти до Ісуса Христа, мати нове життя і плід Духа Святого. If not, if we do not have this fruit of the Spirit, the Lord calls us to Himself today. Just come to me. Receive my salvation through the Lord Jesus Christ and receive the fruit of the Spirit. Це, що я навчився від сестри Надії, я дуже вдячний, що я мав можливість знати її і разом з нею бути членом в цій церкві 20 років. Слава Ісусу Христу вічно. Амінь. Ми прославимо Господа разом. Загальним співом. Після загального співу буде хор прославить Господа. Тоді сестра Оля поділиться свідоцтвом. І після свідоцтва буде дует Андрій і Яна. Будь ласка. Думаю, для загального співу ми піднімемося. Ось трошки. Давайте також в бадьорості духа, ствердженні Божих обітниць в нашому житті, цією піснею прославимо Ісуса Христа. Моя свята вітчизна, де нема страждання і спокус, місце те для мене приготовлен, мій Спаситель, мій Ісус. Скоро, скоро в небі буду я, де Христос у славі мене жде. Бог не залишить.
Я тоже хочу немножко почтить память нашей бабушки. Она была и моя бабушка, хотя она стала мне бабушка уже здесь, потому что
я была с ней знакома, мы пересекались несколько раз, потому что наши бабушки жили в одном селе, и мы приезжали туда, и моя сестра замужем за Виталиком, это тоже ее внук, и поэтому мы были знакомы еще до Америки, но бабушка, она стала уже здесь, и она никогда не разделяла свои внуки, не свои внуки, мы все были для нее родные, и Саша всегда рассказывал вот о их детстве, вот Вика вам сегодня немножко поделилась, как они к ней приезжали, и я всегда так завидовала, потому что у нас с моей бабушкой не было таких отношений, я не знаю, почему так сложилось, мне всегда так хотелось побывать вот в роли такой любимой внучки, когда мы сюда приехали, мы старались поехать к ней и ее порадовать, и самим порадоваться, побыть в ее присутствии. И вот я представляла, если бы я могла быть ее внучкой, и вспоминая Сашины воспоминания, я написала такой небольшой стих, чтобы почтить ее память. Мы до сих пор не верим, что бабушка умерла. Вечная тебе память, родная бабуля моя. Помнишь, как мы приезжали в гости к тебе в село? Подолгу с тобой гуляли, пока не станет темно. А утром потом на рассвете ждала, как проснемся мы, чтобы спросить, что хотим мы, и приготовить еды. С тобой мы играли в прятки, пололи траву в огороде. Я помню твои мягкие объятия, когда смотрели телек подолгу. Я помню твои помидоры, что в бочке стояли в подвале. Как банку разбил и боялся, чтобы меня не наказали. Но ты всегда говорила, у мене золоті внуки. И никогда в своей жизни не подняла на нас ты руки. И в разлуке мы жили долго, ты скучала за нами очень. Ты молилась за нас неустанно, иногда даже среди ночи. Ты молилась, чтобы мы были вместе, чтобы имели мы в жизни много. И Господь услышал тебя и открыл нам к тебе дорогу. О, какое же это счастье снова быть с тобой рядом, родная. И уже наши детки спешат к тебе и щебечут, не переставая. Ты дала нам так в жизни много, отдала всю себя без остатка. Научила любить нас Бога, доверять Ему, хоть бывает не сладко. Ты прости, что порой ты грустила, что мы не были рядом так часто. Иногда не могли поддержать, когда на душе у тебя было ненастье. И сегодня уже ты не с нами, где-то там, рядом с Богом на небе. И молиться вновь будешь неустанно. Эх, обнять бы тебя снова в небо. Мы приехали проведать ее, и так получилось, что мы застали ее последний час, и мы были здесь в эти минуты. И когда мы приехали, мы пришли к ней, она уже не просыпалась, и Лена говорила, что уже пару дней она не разговаривала. И когда я с ней заговорила, и она начала что-то бормотать, я не поверила своим ушам, и я говорю: «Бабушка, мы здесь, мы приехали». Мы рядом, она мне кажет: «Добре». И я кажу: «Бабушка, Миланка тут, Максимка тут, мы всі з тобою, не бійся, все буде добре». І вона мені каже: «Слава Богу». Це були останні слова, які, ну, може, щось вона ще казала, я не знаю, але це були одні з останніх слів, то вона до останнього славила Господа і була її вірною донькою. Вічна її пам'ять. Амінь. Ці пісні, що ми співаємо, це було бажання сестри Наді, щоб вони прозвучали в неї на останньому проводі. Знаєте, брати та сестри, коли я виростав, я не пам'ятаю, що ми, ну як,
як я був маленький. Сестра Надія з сім'єю, так як вже було засвідчено, жили далеко. Ми їх не бачили, я їх не бачив. До того часу, коли сталася трагедія, так як сьогодні святкували. Я пам'ятаю той час, коли мої батьки і з родиною поїхали туди на похорон, побувати з сім'єю. Я пам'ятаю, як вони повернулися. Для мене це було дуже чітко зрозуміло. Мої батьки були дуже стривожені в переживаннях великих. Тому що вони говорили про те, як їхня родина чи їхні рідні і близькі ще не знають Господа. Але знаєте, брати та сестри, сьогодні серце радіє, що ми сьогодні сестру Надю провожаємо як сестру. І сьогодні сестра Надя попросила заспівати нас «Когда же на землю прийдет она вечная весна?» Правда, дождалась сестра Надя вічної весни? Сестра Надя попросила, щоб ми заспівали «За все тобі я дякую, брати та сестри!» «За все тобі я дякую!» Це може сказати тільки новонароджена людина. І в кінці вона хотіла заспівати, щоб ми заспівали на небесній перекличці в час, коли труба Господня. Тому що вона знала, сподівалася, вірила і чекала, що вона там справді буде. Весна на наш край посетила, блеснула в ручьях серебро, снега на полях растопила своим благодатным теплом. И ласточка с песней веселой к нам снова под крышу спешит, и звонкая песнь жаворонка весенним приветом звучит. А сердце томится, сердце ждет, сердце печальную песнь поет. Когда же на землю придет она, вечная весна? Когда же на землю придет она, вечная весна? Заботы, печали, тревоги, вот лучшая доля людей. Устал я шагать по дороге к небесной отчизне моей. Тебя я молю, мой Спаситель, дай силу мне вновь обрести и в дивную небо обитель с победною славой войти. А сердце томится, сердце ждет, сердце печальную песнь поет. Когда же на землю придет она, вечная весна? Когда же на землю придет она, вечная весна? Ведь с вечной весною ненастье, и горестям будет конец. Спаситель мой снежным участием подарит мне чудный венец. И сердце не будет томиться ждать, песню печали и слез лагать. Когда же с небес нам придет она, вечная весна? Когда же с небес нам придет она, вечная весна? Також хочу запросити Стругалю Близнюк, вона також має кілька слів. Ось.
підбадьорення, потіхи, можливо, свідоцтво, будь ласка. Для мене, звичайно, цей день і тяжкий, і радісний, тому що, як було згадано, що з одної сторони це моя сестричка, з якою я постійно була в контакті. Це для мене, знаєте, коли ти дзвониш кожний день і по пару разів на день, а тут немає до кого дзвонити. І воно, як би не було, але ми люди на землі, і це для нас тяжко. Але разом з тим я щаслива, що вона з Господом, і вся наша родина щаслива, тому що вона пізнала Господа і пішла до Нього. Я сьогодні хочу поділитися своїми спогадами про мою сестричку Надю. Вона народилася перед самою війною, котра розпочалася в 41-му році. Наді тоді було всього 2 рочки, а Марії 5. Мама втікала з ними до лісу від німців. Перебігаючи через поле, вона побачила величезну армію озброєних мужчин, котрі йшли їй назустріч. Мами підкосилися ноги. Вона побачила невеличку канавку, поклала туди своїх дівчаток і накрила їх своїм тілом. Та у німців було розпорядження не стріляти, і таким чином всі залишилися живі. Та й зростала Надійка цікавою та й спостережливою дівчинкою. Доля в неї була непроста. Ще маленькою вона залишилася без тата, а вже мавши сім'ю і 3 діток, втратила їх всіх. У війну чоловіків у селі не було, окрім каліг та інвалідів, тому вся чоловіча праця падала на жіночі руки. Але Божа рука була постійно над їхньою домівкою, бо моя мама любила Господа і віряла свою долю йому. Бог послав мого тата до них в сім'ю. Як моя сестра любила висловлюватись, ми ніколи не були голодні і мали достаток навіть за часів Голодомору. Двері дому нашого не зачинялися, і мама всім давала щось, чим би могли підкріпитися. Тато з мамою були гостинними, і це передавали і нам, дітям. У нас зупинялися люди не на день, не на 2, а на місяці. У нашій скромній оселі хватало всім місця. Зимою кожного вечора були вечорниці, всі слухали радіопередачі з Америки, Еквадору. Тато завжди читав нам Євангеліє на українській мові, а мама наша дуже гарно співала, і ми з нею. І аж дотепер вся наша родина любить співати, любить музику та поезію. Потім мій брат навчився грати на гітарі, і ми разом співали, і мене навчив грати. В Наді був дуже гарний альт і слух. Вона навіть вже коли не бачила і в вашій церкві слухала спів або музику, вона відчувала, хто грав на піано або хто співав. І вже ввечері мені розповідала і раділа, що була на фаворі. Вона дуже раділа і цінувала кожним членом, а коли щось траплялося, завжди просила і нас молитися. Тепер вже закінчилися її гарячі молитви за церкву, внуків та правнуків. Коли ми одного разу відвідали сім'ю Наді на Дніпропетровщині, то там ми заночували. Нас гостинно і радісно зустрічали, і вже опівночі всі ми пішли відпочивати. А о 4-й годині ранку я прокинулась і побачила світло в кухні. Я встала і пішла туди. А моя Надя вже півкнижки перечитала моїх віршів. Тоді поезії було дуже мало. І дав їй Бог вже тут, в Америці, читати вірші і співати в жіночій групі для слави Господу. Надя була щирою, відкритою та дружелюбною. Вона могла останнім поділитися. Ще був такий випадок, який запам'ятався мені. Мені тоді було десь
13-14 років, і вона приїхала з сім'єю до нас в гості, і я бачу в неї такі нові туфельки, і вони на каблучках. А я ж, ну, дитина, 13-14 років, мені ж так хотілося ті туфлі, і я їх собі примірила, коли вона не бачила, і вони підійшли. І я дивлюся і думаю, як то ж мені помінятися, але незручно в неї просити, бо ще й боялася, бо мама буде сварити. А Надя це все помітила і питає мене: «Галю, тобі мої туфлі сподобалися?» А я кажу: «Звичайно». А вона каже: «То давай поміняємось». Я так зраділа, я її так цілувала, така була щаслива, що вона мені ті туфлі поміняла. Ми... А мама побачила це і каже: «Для чого ти забрала в неї туфлі?» А вона каже: «Ні, це не вона, я їй віддала». Таких моментів безліч, і їх можна згадувати сьогодні, і їх не перерахуєш. І все це залишається в нашій пам'яті. І як добре, коли ми всі при житті любили один одного і робили добро. Ми щиро дякуємо церкві, всім тим, хто відвідував Надю, підбадьорював і співчував по телефону, хто приносив її на руках молитви до Отця Небесного і опікувався нею. Всій нашій великій родині, які щиро любили мою сестричку і до закінчення життя опікувалися нею. Воно обов'язково проросте і принесе добрий плід. Звичайно, в мене сьогодні туга та біль в серці і сльози на очах. Дуже важко розлучатися з рідною сестричкою, та я дякую Господу, що вона недовго терпіла сильні болі. І добрий і милосердний наш Отець Небесний перевів її в оселі свої. Я написала такий декілька слів. Ще зовсім недавно, 8 лиш десятків, у сім'ї Садовській, в Лищі, що жили, дівчинка з'явилась, ліпша усіх статків, і батьки Надія ім'я їй дали. Щастя було в домі, радість невимовна, що вже двоє діток Бог подарував. Та пройшло недовго. Чаша горя повна налилась, бо тата сам Господь забрав. Закінчилось щастя, у мами біль у серці, відорали скибу їй на все життя. Та живе є слово, що в святім позерці привело до цілі вічне майбуття. Підросла й Надійка і пішла шукати щастя, що у світі сяйвом розлилось. Їй прийшлось на сході всього скуштувати, і не раз по щоках гірких сліз лилось. А роки летіли у житті шалено, і вибирати долю вже прийшлось самій. Та Господь безмежній, ласці незбагненній, всі стежки й дороги змотував сувій. Бігало дівчатко, бігало й хлоп'ятко, ніби вже й повінця щастя Бог налив. Пестила їх мама і кохав їх татко, та Господь владика й долю їм вділив. Вже Спаситель світу не лишив, все ж Спаситель світу не лишив надію. Ключ шукав до серця в цей нелегкий час. І Отець Небесний сповнив всіх нас мрію, та сестричку нашу він від смерті спас. Бог свої шедеври прокладав по стежці, на якій каміння й зарослі були, та давав підтримку він своїй овечці, щоби всі в родині з Господом жили. Цар свою турботу проявляв щоденно, і вдову Надію вкрай переселив, де життя сестрички не було буденних, бо на крилах віри сам Господь носив. Вдячність, поклоніння ми Творцю заносим, що й в долині плачу спас не залишив. Милості у Бога ми сьогодні просим, щоб до неба рідних всіх її привів. Дякуємо за Надю, за її молитви, що про церкву, друзів і рідних покрові, що не залишив він в передсмертній битві, а переселив вже в оселі святі. Дякую.
попрошу брата Павла сказати коротенько, і після брата Павла чоловіча група має псалом. Брати та сестри, слава Ісусу Христу! Це чудове привітання, яке потішає, яке звеселяє серце, підносить життя до тих осель, де пробуває наш Господь Ісус Христос. Читаємо Слово Господнє. Я буду читати з двох місць. Перше місце – це книга пророка Ісаї, 60-й розділ, і читаю з 19-го вірша такі слова. «У день сонце не буде тобі вже за світло, і не буде світити тобі місяць за сяйво. Бо буде тобі вічним світлом Господь, а твій Бог за окрасу твою. Не зайде вже сонце твоє, і місяць твій вже не сховається, бо буде тобі вічним світлом Господь. І дні жалоби твоєї покінчиться». Друге місце – це книга пророка Малахії. Прочитаємо 4-й розділ, 2 перших вірші. «Бо ось наступає той день, що палає, як піч, і стануть всі пишні, та кожен, хто чинить безбожне, соломою. І спалить їх той день, який наступає, говорить Господь Саваот, який не позоставить їм кореня ані галузки. А для вас, хто імення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його». Ви знаєте, кажуть про покійних або добре, або нічого. Отже, поганого говорити не можна. Я би, можливо, хотів би сказати, та не знаю що. І так всі, що сьогодні говорили, згадують, і є що згадувати. Ви знаєте, я також згадую. Я, бувши маленьким хлопчиком, любив передивлятись старі фотографії. І ось одна мені дуже подобалась фотографія. Знаєте чому? Там була сфотографована молоденька тітка моєї дружини. Тоді ще вона не була дружиною. Сестра Надя. Я завжди питався, хто це. У тата, у мами, у тьоті. Вони мені казали, хто це. Через деякий час я знову дивився, знову питав. І ось та писана красуня, якій не було ще 18 років, опинилась на чужині. В силу обставин, я не знаю яких, можна розважати, які тоді часи були, в неповних 18 років. Але що дивно, вона не забула ні однієї людини, яку знала в дитинстві, не забула ні однієї стежини, яка де проходила в селі. Вона пам'ятала всі пісні, які в той час, бувши дитиною, співали в церкві. Ви знаєте, дійсно, я можу сказати так, вона мене любила, дуже любила. О, ні, вона мені цього не говорила. Добре, коли говорять, але це слова. Але відчути серцем, відчути душою, що тебе люблять, набагато цінніше, як слухати, що тебе люблять. Я декілька разів заїжджав до неї, бувши проїздом, в інший спосіб. І ось одного разу в мене поламалась машина, я витратився в дорозі. Але були якраз святкові травневі дні. Був час, я вирішив до неї заїхати. Вона, знаєте, вона, коли до неї було заїдеш, в неї була така радість, що її передати неможливо. Словами, її треба пережити, щоб зрозуміти ту радість. І ось коли я заїхав, звичайно, гостив у неї, деякий час вона в дорогу мені спекла курку, і так, знаєте, в долоні в жмені щось дає. І дала мені, я взяв.
Я думав, можливо, якийсь лист. Я від'їхав, дивлюся, там 16 карбованців. Ви знаєте, я завжди на протязі всього життя, я завжди думав, чому 16? Чому не 15? Чому не 20? Чому 16? І вже коли ми зустрілись тут в Америці, я їй це розказав, кажу, чи ви пам'ятаєте? Каже, пам'ятаю. Кажу, чому 16? Вона, кажу, це були всі гроші, які у вас були в домі, які були в хаті. Вона, звичайно, мені не дала стверджувальної відповіді, але по її поведінці я зрозумів, що це так. Така вона була. Ця любов у неї променіла. Звичайно, друзі, дорогі брати та сестри, ми всі дуже любимо сонце, правда ж? Ви знаєте, я пригадую таку картину. Весна, рання весна, сонечко ще не гріє, але пригріває так до хати чи до якихось кущів. І я пам'ятаю, такі старші люди, лиця такі поморщені, повиходять так на сонечко, очі зажмурені, а на лиці така, така, знаєте, посмішка, така, така щасливе, щасливе таке лице, хоч зморщене, але щасливе, гріються на сонці. Але Слово Боже каже, що це сонце не вічне. Це сонце не вічне. І ось для сестри Наді це сонце вже ніколи не засвітить. Не засвітить. Але, каже, для тебе буде вічним сяйвом Господь. Друзі, дорогі, брати та сестри, є сонце вічне. І те сонце набагато краще, набагато приємніше, як це, яке зникне, його не стане. В даному випадку, в індивідуальному часі, для сестри Наді вже його не стало. Їй байдуже, чи воно світить, чи не світить. Ви знаєте, в неділю під час служіння ми отримали цю звістку, що вона переселилась уже до іншого сонця. До того, яке вічне, яке сяє, яке гріє, яке тішить, вона переселилась туди, де вже днів жалоби немає. Немає. І ось друге місце, яке ми прочитали, воно, знаєте, так, таке потішне, таке приємне. Це книга пророка Малахії. І перший віріс каже, коли отой день настане, коли прийде той час, що все рушиться, все пропадає, все зникає, все руйнується. І сестра Надя, ми сьогодні чули, переживала такий час. Здається, ну все, ну жити неможливо. Діти, син, чоловік, дочка, очі втратила. Одна на чужині, ну, ми родина, але, знаєте, ближча родина там. Здається, все рушилось. Все, як можна? А знаєте, як можна жити і дякувати Господа, коли є те вічне сонце? І слава Богу, що вона впізнала його, вона впізнала свого Господа. Вона була щаслива з Господом. Так, часом вона жалілася, що їй тяжко, що вона не бачить. Але в кінці вона завжди казала, все в руках Господніх. Нехай на все буде воля Господня. Вона смирялась, вона раділа Господом. І каже, коли все рушиться, то для вас зійде сонце правди. Для кого це для вас? А для тих, каже, хто Господа боїться, хто Господа любить, хто Господа славить, хто Господа величає, хто поклоняється Господу, для тих сходить сонце правди. Дорогі брати та сестри, дорогі присутні всі, ми можемо кожний сказати, що для нас зійде сонце правди? Те сонце, в проміннях якого є зцілення. Коли хтось цього не може ще сказати сьогодні, цей день для вас, друзі, дорогі брати та сестри. Друзі присутні, це для вас. Для вас це сонце сьогодні. Прийміть Господа в своє серце. Запросіть його до себе, додому, в свою гостину, в своє життя. Це те сонце,
яке ніколи не померкне. Для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце правди і лікування в проміннях його. І закінчення цього вірша каже: і ви вийдете та поскакаєте, немов ті ситі телята. Коли все руйнується, сонце правди світить, лікування в його проміннях, і душа, яка з Господом радіє, тішиться, веселиться тут на землі і в вічності з Господом Ісусом Христом. Амінь. Наш час наближається до кінця. Я хотів би ще попросити брата Давида Кішту, щоб він йшов сюди наперед. Ось після брата Давида Кішта будуть певні оголошення відносно завтрашнього дня. І сестра Лена має також слово. Час дуже швидко летить. Буду старатись дуже бути коротким. Ну, але після мене, мабуть, вже ніхто не буде говорити. І перше, я хочу висловити співчуття всій нашій родині. Втратили ми багато. Дуже багато. Не буде кому молитися. Вона за всіх вас молилась і за мене молилась. Тому для мене дуже велика втрата. Друге, що я хотів би сказати, то хочу прочитати Слово Боже. Буду говорити коротенько, але Слово Боже хочу прочитати. Три місця. І дуже важливі. Ці місця важливі для вічності.
І одне місце вже читалося, сьогодні сестра читала. Блаженні ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Оце зауважте, хто вмирає в Господі. Ми зараз читаємо, хто вмирає в Господі, а далі прочитаємо місце, яке було читане в прошлу неділю, про Воскресіння. Перше Воскресіння. Хто вмирає в Господі, та каже Дух, вони від праць своїх заспокоюються, бо їхні діла за ними слідом ідуть. Друге місце я прочитаю з 20-го розділу. Блажений і святий, хто має частку в першому воскресінні. Над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царуватимуть з ним 1000 років. Зауважте, що в першому воскресінні і друга смерть не матиме влади над ними. І те місце, яке читалося прошлу неділю, чому саме ще й це місце я хочу прочитати? Сам був Господь із наказом при голосі архангела, та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах, на зустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. І хто нас може, брати і сестри, сьогодні потішити? Я прямо висловлюю співчуття нам всім, а потішити я не можу нікого. І висловлюю співчуття також брату Юри, сестрі Лілі. Їхній тато недавно відійшов, буквально декілька днів, прошлу суботу поховали. Це були мої сусіди, які ми жили в одному мікрорайоні через дорогу. І я дивився траурне зібрання, слухав свідчення. Брат також відійшов в Господі. І тому то важливо, дуже важливо, хто відходить в Господі, той в вічності буде з Господом. І тепер хотів би сказати декілька слів про свою сестру. В об'явленні в 3 розділі написано, в 20 вірші. Ось я стою під дверима і стукаю. Коли хто почує голос мій, війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. І свого часу Надя почула цей голос, відкрила двері, і Христос ввійшов в її серце і став її особистим спасителем. Тому до сьогодні, хто ще не в Господі, можливо, з близьких, з рідних, з друзів, почуйте цей голос. Господь стукає. І відкрийте. І буде радість, вічна радість з Господом Ісусом Христом. І Надя була в нас в родині 4-ю, нас всіх було 6. Не пам'ятаю, щоб коли ми хоч з нею, ну, як кажуть, посварилися. Навіть дискусій таких не було ніколи. Вона була, мала дуже м'який характер. І коли передостатній раз ми були в неї, то вона нагадала, як вона мене в дитинстві гляділа. Вони з сусідською дівчиною в колисці мене качали, як я був маленький. І одна до одної, ну, штовхали. І так доштовхали, що колиска перевернулася, і я оказався внизу в тих шмутках.
і самі повтікали. Мама почула, що щось дуже тихо стало. Добре, що вона вчасно підійшла, що я ще не задихнувся. І коли ми вже були в останній раз в неї, то ми як відчували. І вона, як ми чули, що любила співати. І трошки я вернуся назад. І вона, Господу, ми всі тут чули її і бачили її віру, бачили її надію, що вона покладалась на Господа. І ніколи вона не ремствувала. І коли вона була в лікарні, і їй переказали заключення лікаря, невтішне, то вона заспівала: «В небі є моя свята вітчизна, де спокійно всі святі живуть, славлять Бога за любов велику, і мене там на вечерю ждуть. Скоро, скоро в небі буду я, де Христос у славі мене жде, Бог не залишить тут мене, в небо приведе». І коли ми були в останній раз в неї, ми як відчували і заспівали на прощання: «Да, ми встретимся з тобою над чудною рекою, там снімолкаємо й хвалою, і Ісусу ми будемо служить». І по всіх свідченнях, і по нашому баченню, що ми бачили, ми можемо сказати, що сьогодні, що наша сестра Надя з Господом, тому що вона помирала в Господі. Слава Господу за все! Оголошення про завтрашній день, похорон і служіння. Ще раз, де ми будемо прославляти нашого Господа Ісуса Христа, буде на 10 годин ранку. Це буде в Pentecost Funeral Home, 676 South Main Road. Ми всі знаємо, де це є, якщо не знаєте. 676 South Main Road, Vineland, New Jersey. І ми будемо проважати тіло сестри Наді до дня Воскресіння. Так? Завтра ми будемо свідчити про Воскресіння. Бо Слово Боже учить в 1 Коринтян 15 розділ 42 вірш: «Так само і воскресіння мертвих сіється в тління, в нетління встає. Сіється в неславу, у славі встає. Сіється в немочі, у силі встає. Сіється тіло звичайне, встає тіло духовне». Є тіло звичайне? Є. Є й тіло духовне. Ми це будемо робити завтра на славу нашому Господу. Амінь. Приветствую вас, браті і сестри. Хочу теж пару слов сказати за бабушку. Вона була дуже добра людина, дуже любляча. Вона мене дуже любила, щоб ви понімали. Дуже. Вона дуже за нас всіх молилася. Тепер її не стало. Я прошу церкву також продовжувати за нас молитися. Тому що умом розумієш, а душа дуже була. Повір, дуже була. Але окей, я також всім благодарна, хто писав, хто дзвонив, хто привозив їду, хто підтримував во всіх молитвах. Я дуже вам всім благодарна. Також хочу вас поблагодарити за те, що сьогодні прийшли, розділили з нами цю біль і радість. Слава Богу. Амінь. Час практично сплинув. Залучився час на те, щоб помолитися і ще раз Господа прославити співом. Я хочу, щоб ми піднялися з вами зараз, і ми будемо мати молитву, в якій, можливо, хтось буде побуджений сьогодні Духом Святим щось сказати перед Господом. Але перед тим, як ми будемо молитися, сьогодні багато сказано через Слово Боже. Хотів би дещо коротенько нагадати для нас.
Слово Боже каже для нас, що молитви святих спиняються чи не спиняються? Не спиняються. Значить, перше, що я хочу сьогодні затвердити для всіх нас. Так, на цій землі молитва більш не буде почута, тому що сестра пішла з цього світу. Але її молитви перед обличчям Господнім що? Не спиняються. І якщо сестра молилася за вас, знайте, що ця молитва до сих пір линає перед обличчям Господнім. Амінь? Амінь. Друга річ, перед тим, як ми будемо молитися. Кожного разу, коли людина відходить з цієї землі, будь-яка людина, сьогодні наша сестра, це є ствердження Божого Слова, Божої істини, Божої правди. Тому що Слово Боже каже так. Тіло, яке взяте з землі, з порху земного, куди повертається? Повертається назад в той самий порох, в ту саму землю. Дух, який ми з вами отримали від Господа, повертається куди? Повертається до Господа. А що стається з душою? А Слово Боже нам говорить, що ті, хто померли в Ісусі Христі, вони що? Заснули. І чого вони чекають? Ми чули з вами воскресіння. І наступного разу після цього сну, коли вони відкриють очі, то кого вони побачать, брати і сестри? Свого Господа Ісуса Христа. І знаєте, що мене найбільше підбадьорює? Що ви не просто просинаєтеся з цього сну, а ви ще отримуєте подарунок від Господа. Знаєте, який подарунок? Хто знає, який подарунок? Вічне життя ми вже маємо по вірі. А от який ми подарунок отримуємо від Господа, коли ми просинаємося? Нове тіло, брати і сестри, нове тіло від Господа, яке може знаходитися в присутності святого Бога. Так що давайте будемо в цій молитві дякувати Господу за Його Слово, за Його обітниці і за Його вірність. І кого побуджує Господь, моліться, і я в закінчення також помолюсь. Thank you.
Ми величаємо славу Тебе, Отче наш Небесний, за Слово, яке живе, діяльне, вічне, вірне, в якому немає тіні переміни. І ми дякуємо, Господи, за те, що це Слово сьогодні сіється на землі, на життя. І тому, Господи, те Слово, яке посіяне через життя нашої сестри Наді, в серцях людей, з якими вона мала привілей прожити це життя, нехай, Господи, це Слово приносить в 100 крат плід. Нехай, Господи, ці спогади, ці думки, ці історії надихають, піднімають, підбадьорюють, побуджують. І нас, Господи, як церкву, як Твоїх дітей, благослови, щоб Слово Твоє було натхненням нашого життя. Тут, на цій землі, щоб бути переможцями для слави Твоєї і дочекатися тих обітниць, яких ми маємо в Слові Твоєму. Все це просимо ім'я Твоє, Бога Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Ми прославимо Господа останньою піснею, і після цього ми будемо мати час, щоб підійти до рідних, близьких, потиснути руку, підбадьорити, благословити їх. Ось, і я думаю, що в цьому також Господь буде прославлятися. Когда труба Господня над землею прозвучит, и настанет вечно светлая заря, и мигал все спасенный перекличке повторит, там по милости Господней буду я. На небесной перекличке, на небесной перекличке, на небесной перекличке, там по милости Господней буду я. День блаженный воскресенье всех умерших во Христе, во творение их в обители царя. Всех святых, омытых кровью пролитой на кресте, созовет он и на зов отвечу я. На небесной перекличке, на небесной перекличке, на небесной перекличке, там во милости Господней буду я. Трудиться для Тебя, Господь, любовью всем служить, с утра раннего и